понеділок, 3 грудня. Деталі на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Вітаю вас. Вибуховий сніданок у приватному секторі на Мандриківській. Розірвався газовий балон. Постраждала господиня, яка у той момент готувала їжу на плиті. Рятувальники витягли пенсіонерку з-під завалів. Черепно-мозгової травми. Її відвезли до лікарні Мечникова. Літня кухня, де все сталося, повністю зруйнована. Причини вибуху встановлюють. У Кривому Розі на вулиці Івана Франка цього ранку горів будинок, зайнялося у коморі, де стояв твердопаливний котел. У цей час в оселі перебувала сім'я з двома дітьми. Господар почув запах диму, вивів рідних на вулицю та викликав пожежних. Майже все майно в двоповерховому будинку вигоріло. Причину пожежі встановлюють. В Ожеледицю на Лисій Гумі у Кривому Розі водій фури не впорався з керуванням і на швидкості злетів у кювет. По дорозі МАНС причепом зніс стовп і захисну станцію газопроводу. Все сталося на вулиці Кобилянській близько опівдня. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав. У масці тигра та сокирою у руках. Так у Кривому Розі чоловік намагався пограбувати магазин фототехніки. Нажитись хотів серед білого дня. Нападника знешкодили співробітники крамниці. Після викликали поліцію та передали чоловіка правоохоронцям. Під маскарадною маскою ховався 42-річний криворіжець. У повній готовності наступні два дні на Дніпропетровщині проходитимуть масштабні навчання рятувальників. Це пов'язано з введенням воєнного стану в 10 областях України. Які саме ситуації будуть відпрацьовувати, поки що невідомо. Але рятувальники просять городян не панікувати. Нагадаю, з минулого тижня служба з надзвичайних ситуацій працює у посиленому режимі. Які відні, ми ще самі не знаємо. Будуть залучені підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, вся територіальна підсистема, яка включає і адміністрації, об'єднані територіальні громади. Воєнний стан не вплине на курс гривні, так вважають дніпровські економісти. Колування в обмінниках, кажуть, це явище виключно сезонне. Нацвалюта вже кілька років поспіль падає у грудні-січні. Пов'язано це з новорічними святами та сповільненням експорту. Протягом наступного року гривня може знецінитись до 29 гривень за долар, прогнозують експерти. Це залежить від зовнішнього боргу країни, виплачувати який знову доведеться у березні. У государства нет денег на выплату этих долгов. Что остается? Остается договариваться о рефинансировании, да? То есть брать кредиты, одни кредиты для того, чтобы отдавать старые. Кто у нас главный кредитор? МВФ. МВФ нам диктует определенные условия. Мы на эти условия шли и будем идти дальше. Картопля, цукор, яйця, молоко та олія здорожчали у Дніпрі за останній тиждень. 20 гривень додала у ціні свинина. На 13 гривень зросла вартість курятини. Натомість трохи здешевшали гречка та макарони. Не змінилась лише ціна на хліб. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Моздніпр». Експерти кажуть, чекати на суттєве падіння цін найближчим часом не варто. Госбюджет поки до кінця так і не опублікований. Поэтому судить о нем мы сильно не можем, но макропоказатели его известны и уже закладываются в цену, что мы и будем наблюдать в ближайшее время. Кроме того, мы ждем пересмотра тарифов на смежные с газом коммунальные услуги, то есть в ближайшее время это электроэнергия, тепловая энергия и так далее. Перевищив 40 тонн – плати. На трасі Дніпро-Запоріжжя встановлюють вагові майданчики для контролю вантажівок. На них працюватимуть представники Укртрансбезпеки та обладміністрації. Після перевірки водій отримуватиме талон із габаритами своєї машини. Якщо вага більше за норму, доведеться сплатити штраф. Звісно, це добре тим, що це розгруженість дорог. Вот, не такие заторы, например, в самих городах. Совместно с мэрией Днепра мы строим 4 габаритно-весовых комплекса на въездах в Днепр. Это въезды со стороны Запорожья, со стороны Киева, со стороны Кривого Рога и со стороны Донецка. Перевірка.
Перевірки підприємців тривають. Нагадаємо, з весни інспекція з питань праці моніторить усіх роботодавців стосовно оформлення працівників. Що встигли зробити за півроку, скільки суб'єктів оштрафували та чи ефективна робота інспекції? Про це ми спитаємо у Тетяни Янушкевич, начальника міської інспекції з питань праці та зайнятості населення. Доброго вечора. Доброго вечора. Тетяна, розкажіть, будь ласка, про перші, якщо можна сказати, висновки. Ви вже більше ніж півроку працюєте. Як розпочались ваші перевірки? Які перші результати? І головне, цікавлять цифри, наскільки ви вже встигли оштрафувати роботодавців? Добре. Я хочу сказати следующее, що з моменту приступлення к роботі, після того, як були внесені зміни в діюче законодавство і дані повні права і повноваження по проведенню перевірок, ми провели перевірки повномасштабні 20 суб'єктів господарювання. По результатам цих перевірок, іменно інспекційних посещень, по вопросам повноти своєчасної виплати заробітної плати, соблюдення мінімальних гарантій, которая предусмотрена Кодексом законов о труде, и по вопросу оформления трудовых отношений мы проверили 20 субъектов хозяйствования, и общая сумма штрафов 5 923 293 гривны. Основное нарушение – это то, что работники действительно не оформлены и работают неофициально трудоустроенными на субъектах хозяйствования. Также есть такие нарушения – это несвоевременное уведомление органов фискальной службы о том, что работник принят на работу. Это тоже имеет свою ответственность в размере 3723 гривны. Но таких нарушений мало. И основная масса – это то, что подмена гражданско-правовых договоров, трудовых договоров. То есть человека берут по гражданско-правовому договору, на самом деле он выполняет работу, которая должна осуществляться на условиях приема на работу, то есть заключения трудового соглашения. За это сумма штрафа 111 690. Кроме того, для того, чтобы провести максимально разъяснительную работу, там, где нет обязанностей и прямой обязанности провести инспекционное посещение, мы выходим на инспекционное посещение с целью информирования работодателей. Приходим на субъект хозяйствования, разъясняем действующее законодательство о труде, выясняем, как у них оформлены люди на работу, и разъясняем также то, что является нарушением на сегодня действующего законодательства и какой размер штрафов. В таком режиме отработано 171 субъект хозяйствования. Кроме того, мы взаимодействуем с Пенсионным фондом, с Государственной фискальной службой Украины. Нам предоставляют информацию о том, где меньше минимальной заработной платы получают работники, где отсутствует уведомление о принятии на работу работников, там, где руководители предприятий, учреждений, организаций получают меньше минимальной заработной платы. И в этот период с апреля 2018 года по сегодняшний день мы направили 4648 писем таким работодателям. С учетом того, что в городе у нас около 26 тысяч субъектов хозяйствования, то где-то 1/5 отработана субъектов хозяйствования работодателей по городу. Якщо ви вже говорили за штрафи, назвіть, будь ласка, найбільший та найменший штраф, за що вони передбачаються? 3723 гривни – это за нарушение действующего законодательства, а именно отсутствие уведомления о принятии работника на работу в Государственную фискальную службу. 3723 тоже за небольшие нарушения о труде. Большой штраф 111 690 за каждого работника. Это в том случае, если он официально не трудоустроен и работает на субъекте хозяйствования. Такой же штраф 111 690 гривен предусмотрен в том случае, если работник работает по гражданско-правовому договору, а должен работать на постоянной основе, на основании трудового договора. Подмена. Это тимчасовый договор? Может быть, и срочный трудовой договор в определенных случаях. У державного бюджета на 2019 рік передбачено збільшення мінімальної зарплати. Розкажіть, будь ласка, яким чином це вплине, чи це вплине на цифри? Безусловно, это повлияет на финансовую санкцию, потому что привязка идет к минимальным заработным платам. Если я назвала только что, что 111 690 – это за неоформленного работника. Одного. Если их 10, то, соответственно, сумма. Или за подмену тоже гражданско-правовых договоров такая же ответственность. Или выплата заработной платы часть в черную, часть в белую. Это тоже, если будет доказано, то возможно наложение такого штрафа. То в таком случае после 1 января 2019 года за такое же нарушение будет уже 125 190 гривен. Дякую. И
Скажіть, будь ласка, коли ви приходите просто попереджати або бесіду проводити з підприємцями, як вони реагують і як реагують під час перевірок планових, наприклад, за заявами, скаргами? Реагируют по-разному. Некоторые действительно задают, вот мы говорим о позитивных примерах, некоторые действительно обрадованы тем, что им сейчас объяснят, за что предусмотрена ответственность, как это выглядит, как выглядит проверка. То есть они получают полное информирование о законодательстве, о труде. Как человека оформить на работу, как отправить документы, как считать стаж и так далее, и так далее. Это идет речь об посещении с целью информирования. Некоторые не понимают, воспринимают, что это проверка, начинают пугаться, нервничать, приедете через 2 часа, мы возьмем юриста и так далее, и так далее. Мы спокойно на это реагируем, потому что наша цель – максимальный охват работодателей и объяснением действующего законодательства о труде. То есть на субъекты хозяйствования с целью информирования мы выходим в тех случаях, если есть информация о том, что может быть там возможное нарушение. Или же они попали в списки, которые предоставляют нам ежемесячно пенсионный фонд, или же предоставляет ежеквартально фискальная служба, или же по информации госстатистики о наличии задолженности по заработной плате. В тех случаях, по постановлению Кабинета министров, четко определены случаи, в которых мы обязательно должны выйти на проверку. Это пункт 5 постановления Кабмина, который говорит, если жалуется работник предприятия о нарушении в отношении него действующего законодательства о труде, а второй случай – это неоформленный работник. То есть человек, который официально... Тобто вони самі працювали без документів, а потім вирішили поскаржитись. Когда мы приходим на предприятие, по тех вопросах, которые касаются оформления трудовых отношений, мы сначала включаем видеозапись, по законодательству это предусмотрено. Ведем на субъект хозяйствования, на юридический адрес, на фактическое место хозяйствования. Это предусмотрено. Там, где приходим на предприятие, и предъявляем направление, в принципе, реагируют спокойно. Но когда уже понимают, какая ответственность, начинают волноваться. И очень интересно, буквально несколько слов. Проясніть, вас уже тривалий час хочуть ліквідувати через суд. Як, чи змінюється зараз ситуація? Як обстоять? Буквально несколько слов. Буквально мы можем сказать то, что выиграли в апелляционной инстанции. В нашу пользу вынесено решение о том, что создана инспекция по вопросам труда и занятости населения в Днепровском городском совете абсолютно законно. И у нас есть полномочия согласно постановлению Кабинета министров номер 295. Дякую. И мы взаимодействуем со всей Украиной, органы местного самоуправления аналогичные структуры создают. Дякуємо вам. Говорили ми з Тетяною Янушкевич, начальником міської інспекції з питань праці та зайнятості населення. Дошкільнята та школярі тепер вчитимуться разом. У Миколаївці другий поверх загальноосвітнього закладу реконструювали під дитячий садок. В приміщенні облаштували ігрові кімнати, спальні і навіть фізіотерапевтичний кабінет. Передбачена окрема кімната для індивідуальних занять із педагогом. Дитсадок може прийняти до 60 малюків. Як ви бачите, у нас вже зроблені групи. Тут у нас буде ігрова кімната, там спальня. Дві майже повністю готові. Третя кімната для третьої групи на 80%. І четверта у стадії роботи. Панацея від безробіття. Молодь надто у промислових регіонах шикується у чергу за колись непрестижними професіями. Токарі, верстатники, маляри, швачки та кухарі ніколи не сидітимуть без копійки. Вони потрібні завжди і скрізь. З тими, хто вигідно інвестує у своє професійне майбутнє, а відтак у власний добробут, спілкувались наші журналісти. Ми продовжуємо цикл «Вдома краще». Ігор Казієв вчиться на магістратурі. Той рік з одногрупниками розробили проєкт із зменшення шумів на збагачувальній фабриці. Перемогли. Криворізький північний комбінат взяв розробку для майбутньої модернізації виробництва і не відпустив молодого та здібного фахівця. Зараз Ігор працює у бюро діагностики і відповідає за справність обладнання. Мені цікаво щось своє приносити в комбінат, добиватися якихось цілей вище і вище. Якщо у тебе все виходить і ти не бачиш перед собою ніяких границь, ти доб'єшся в будь-якому випадку потрібного результату. Не пасуть задніх і дівчата. Знають, із робочою спеціальністю їхні руки затребувані в будь-якому місті України. Суто жіночою вважається професія кухар-кондитер. Для родини така спеціальність – справжнє щастя. Завжди смокота на столі і копійка в кишені. А тепер шоложівку прикрашаємо фетою. Кухарі потрібні всюди – на підприємствах, заводах, у дитячих закладах і таборах, у ресторанах і кав'ярнях.
Маргарита – майбутній кондитер. Батьки спершу її вибір не підтримали. Мовляв, непрестижно. Але дівчина стояла на своєму і мрії не зрадила. Тепер родина нею пишається, бо є чим. Я мрію відкрити свою мережу кондитерських не тільки в Україні, також і за рубежом. Але працювати, власне, в Україні. Так, це моя батьківщина, я її дуже люблю. Ганна – студентка профтехучилища. Вчилася у виші на психолога, але зрозуміла – цих фахівців не бракуватиме. Інша справа – дефіцитний фрезувальник. Роботу тим більш у промисловому регіоні знайти простіше, заробляти можна більше. Та й від вищої освіти вона не відмовилася. Та професія вважається у нас дуже престижною і високооплачуваною. Тому, да, є, звісно, і фінансова заінтересованість в цій професії. Я от закінчую тут, я йду працювати на підприємстві і буду заочно закінчувати, скоріше всього, технікум, потім буду йти вище учебне заведення по даній професії. У промислових регіонах молодь деталі частіше надає перевагу робітничим спеціальностям. Заводів та підприємств багато, декого забирають вже після практики чи перемоги у конкурсах, що проводять самі підприємства. ПТУ готують фахівців одразу за вимогами роботодавців. Дві стандарти будуть навчати не знанням, умінням, а компетенціям, які вимагає роботодавець. І навчальний план, за яким будуть навчати, ви вже орієнтує не на предмети, кількість годин, а на обов'язки навчального закладу надати компетенції ті, які вимагає, потребує роботодавець. І на ПТУ освіта не закінчується. Поглибити кваліфікацію або підвищити категорію, дістати вищу посаду, а відтак і зарплатню, молодь може вже працюючи на підприємстві. Юлія Дроник, Костянтин Царенко. Деталі. І на цю годину поки що все. Наступний випуск деталей о 18:30. Залишайтесь з нами, якщо хочете знати більше.